Не знаю, я такого ще ніколи не робила. Тому трохи хвилююсь. Вас так багато, навіть не знаю, що вибрати. З прошутто, з ікрою чи на чорному тісті? Хоча що тут думати, давайте всі одразу. Ель Пасо. Твої фантазії на... Why do you know what the girl looks like? Piper Perry has a very distinct face, okay? You even know her name? Don't question me! I'm a connoisseur!